Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Акція до Дня хоспісної та паліативної допомоги відбулася у Хмельницькому. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькій школі Ярмолинецького району за кошти громади. Військово-патріотичний квест для студентської молоді відбувся у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Вимірювали тиск та рівень цукру в крові сьогодні просто неба під час акції до Дня хоспісної та паліативної допомоги в Хмельницькому. Для цього на вулиці Проскурівській соціальні працівники бригади паліативної допомоги встановили спеціальний намет, де перехожим роз'яснювали, що це за вид допомоги і кому подібні послуги надаються. Як це відбувалось, бачила Тетяна Ворожцова. Це майданчик біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Станом на 12 годину 20 перехожих виміряли тиск і рівень цукру в крові у спеціально встановленому наметі, каже соціальний працівник Григорій Ратушняк. Долучився до акції і водій екстреної допомоги Леонід Маймескул. Вважаю, що це важлива робота – допомагати людям, онкохворим, після інсультів, інфарктів. Завдяки сьогоднішній акції члени паліативної бригади вирішили наглядно пояснити, в чому полягає їх робота і кому та як вона може допомогти у Хмельницькому, каже соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Бажаючі люди, які проходять біля намету, можуть зміряти артеріальний тиск та ознайомитися з протипролежними матрасами. Матрас надається людям, які проживають в домашніх умовах і в них нерухливий спосіб життя. І для того, щоб не було належнів, надається цей матрас. Він компресійний. До бригади входить лікар, сестра медична, соціальний працівник та водій. Та за потреби залучаємо священника. Паліативна допомога – це комплекс надання медичного, соціального та духовної підтримки людям. Послуги надаються безкоштовно. Ми фінансуємося з міського бюджету. Член громадської організації «Українська ліга розвитку паліативної хоспісної допомоги» Ольга Миронюк каже, така просвітницька робота для громадян необхідна, бо хмельничани мало знають про існування цієї допомоги. Це є допомога людям, прогноз відносно життя яких неблагоприємний. Проте ми не можемо їх покинути наодинці зі своїми проблемами. Наше завдання – забезпечити їм відхід у інший світ з думкою і з гідністю про те, що ця людина достойна відійти гарно. І тому сьогодні наше завдання – розказати людям про те, що такий вид допомоги є, вона надається. Ми інформуємо їх про організацію, яка забезпечує таку допомогу. Ми розказуємо про виїзні бригади. В обласному центрі сьогодні, за словами соціального працівника Григорія Ратушняка, паліативну допомогу отримують 76 осіб. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Судовий розгляд справи екс-керівника Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора перенесли на 30 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Причина перенесення засідання – відсутність прокурорів у справі та адвоката травмованих у справі. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами Управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей – 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Відсьогодні жителі Хмельницького можуть проконтролювати використання бюджетних коштів, витрачених на ремонт чи будівництво різних об'єктів. Про це розповів член громадської організації «Антикорупційний штаб» Ілля Коротенко. Сьогодні він представив в обласному центрі відповідний проєкт «Антикорупційна карта ремонтів», який дозволить перевірити вартість та якість проведених робіт. Якщо ремонтні роботи не були проведені, були проведені неякісно або невчасно, то залишите нам коментар або скаргу, після чого ми вже беремо в опрацювання і зв'язуємося або з місцевою владою, повідомляємо, що є така проблема, і даємо рекомендації, як її можна вирішити цю проблему, або якщо бачимо, що там є якісь ознаки злочину, звертаємося в правоохоронні органи. Ілля Крутенко додає, карта автоматизована, витягує інформацію із системи ProZorro щоразу, як з'являється новий, вже підписаний тендер по ремонту.
Це величезні кошти, мільярди гривень витрачаються на ремонти, і, на нашу думку, громадяни мають бути залучені до контролю. В нас на карті зараз понад 300 тисяч різних об'єктів, це в тому числі і будівлі, садочки, лікарні, тощо. Дороги також є, але з дорогами трошечки складніше, тому що дороги дуже часто не мають адреси точної, і їх важко автоматично нанести на карту. Хоча, коли мова йде про вулиці конкретні, інформація про ремонти вулиць у нас є. Якщо мова йде вже про міжміські дороги, то тут складніше, вони теж є, але вони додаються вручну на карту. Антикорупційна карта ремонтів знаходиться на сайті map.shtab.net. 46 осіб з Хмельницької та області зареєструвалися на додаткову сесію єдиного фахового іспиту з іноземної мови для вступу на магістратуру. Реєстрація завершилася 15 жовтня. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Та додала, якщо протягом 5 робочих днів із дня завершення реєстрації оплату цієї послуги не здійснено, реєстрацію вступника для участі у спецсесії ЄВІ скасовує Український центр оцінювання якості освіти. Екзаменаційний листок такої особи вважається недійсним. Завершилася реєстрація на додаткову сесію єдиного фахового іспиту. Вона має досить велику кількість дітей. Спочатку ми мали їх зовсім обмаль. На сьогоднішній день ми маємо по області 46 чоловік. Але хочу нагадати про те, що реєстрація вважається завершеною на цю додаткову сесію лише тоді, коли зроблена проплата. На відміну від основної сесії, додаткова сесія єдиного фахового іспиту є платною. Її вартість Український центр оцінювання якості освіти встановив 495 гривень, тобто майже 500 гривень. Якщо людина зареєструвалася, але не зробила проплату, відповідно, її тестові матеріали не будуть замовлені. Складатимуть іспит 5 листопада на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Під час додаткової сесії для вступників діють ті ж самі правила, що й під час основної. Хто реєструвався при реєстрації, отримав екзаменаційний листок, і в нас основна сесія відбудеться лише на базі регіональних центрів, тобто на базі міста Хмельницького в нас не буде сформовано пункт тестування, буде сформований він на базі міста Вінниці, але прийти до пункту тестування, як і під час основної сесії, потрібно, маючи при собі перш за все посвідчення особи, потрібно мати ручку чорного кольору, бо це паперовий варіант тестових матеріалів, і треба мати екзаменаційний листок. По місту Хмельницького найбільша кількість зареєстрованих – це Хмельницький національний університет, університет управління і права і торгово-економічний інститут і 3 чоловіка з університету України. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Коут. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Ширином. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло.
Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт «STEM освіта» учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбриборща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювачі, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Двадцять сім робіт представлено на фотовиставці «Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва. Вона відбувається у рамках всеукраїнського театрального фестивалю «Старіцький Theatre Fest 2019». Про це повідомив її куратор Сергій Аніськов. За його словами, це фотовиставка робіт призерів міжнародного конкурсу. Це друга частина проєкту. Перша виставка відкрилася в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького. На виставку «Світлин. Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв, завітав фотохудожник Анатолій Іванов. Митець каже, експозиція йому сподобалась. По моєму переконанню, фотографія і театр в прямому такому контакті, коли працюєш зі сценою. Вони трохи несумісні на крупних планах, тобто театру присутнє перебільшення всього, починаючи з гриму по-театральному, дуже різке кострове світло. А для фотографії це все дефекти. Перебільшення всі надто помітні фотографії. Тут достатньо вдало поєднується кольорова гама, хоча я більше притримуюсь саме чорно-білої фотографії. Недоліком є маленький формат робіт. Куратор проєкту, фотохудожник Сергій Аніськов, каже, на виставці представлені різні жанри. Основна ідея, що Хмельницький став театральним містом, і зараз відбувається Старицький театр фест. І в рамках цього фестивалю ми зробили такий ряд своїх проєктів суміжних. Тут є різні номінації, як портрет, як дійство, експеримент, чорно-біло. І так само вивчається архівна фотографія, щоб відродити. І основна ідея окультурити обласний центр. Мені здається, що найголовніше – це те, що цей проєкт дає можливість театру вийти за межі театру. Тобто те, що ця виставка відбувається поза межами театру, це дуже важливо. Те, що звичайні люди можуть прийти подивитися та зацікавитися спочатку світлинами, а вже потім прийти, власне кажучи, на сам театр. Тобто це дає можливість розвитку театру і виходу театру за бетонну коробку. Переглянути виставку можна протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військовий із Старокостянтинова Максим Єрмохін візьме участь у іграх нескорених. Сьогодні у Києві під час прес-конференції оголосили остаточний список усіх учасників від України. Максим Єрмохін – чинний військовий Збройних сил України. Він візьме участь у змаганнях з легкої атлетики. Загалом на іграх нескорених Україну представлять 20 спортсменів із різних областей. Цього року їх обирала спеціально створена комісія із представників Міністерства у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб, ветеранських організацій та добровольчих формувань. Міжнародні змагання ігри нескорених відбудуться у травні наступного року у Гаазі. 80 студентів, що склало 15 команд, взяли участь у 4-х всеукраїнських дитячо-юнацьких військово-патріотичних змаганнях «Сокіл», що відбулися у Хмельницькому. Як відбувались змагання, знає Андрій Гуменний. Джура – то квест, який підносить патріотизм серед студентської молоді, каже директор Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталя Колесник.
Це патріотичне виховання молоді і, зокрема, військово-патріотичне виховання. І саме студентської молоді такий захід, ну, один єдиний на всю область проводиться такого плану. Ми його проводимо вже вчетверте. Щоб перемогти у змаганні, потрібно мати хорошу фізичну підготовку та розбиратися в основах військової справи, каже Наталя Колесник. Було в нас і туризм, і краєзнавство, тут і в'язання вузлів входить, краєзнавство, наприклад, треба знати і історію, і літературне, там і фізична підготовка, і збирання-розбирання автомата, і спорядження магазина, метання гранати, так само і на водному об'єкті рятувальні роботи. Військово-патріотичний квест для студентської молоді відбувається в парку імені Михайла Чекмана. Всього у змагання заявлено 5 локацій. Для учасника змагання Андрія Кручка найлегше далася локація збирання і розбирання автомата. Розібрав за 15 секунд, а загальний час, коли я зібрав, здається, 48. Дуже мало часу було, правда, автомати я збирав і розбирав дуже багато разів, ще як навчався в школі, тому для мене це не склало таких великих проблем. Учасник змагань Данило Буча каже, їхня команда пропливе б краще, якби була більш організованою. Не дуже це важко робити, треба просто бути організованим. У нас цього сьогодні не було. Я гадаю, якщо б ми хоча б раз в неділю плавали на такому катамарані, то мені здається, що це було б краще. Подібних змаганнях хлопець бере участь вперше. В таких змаганнях перший раз в житті своєму. Ну, тяжко, дуже тяжко, бо треба постійно бути в русі, треба думати. Учасниця змагань Олена Багрій каже, що для неї найважче у квесті було спортивне орієнтування. Я цим вже багато займаюся. Тут не перший рік. Для мене певне орієнтування, бо я дуже давно не бігала, то трошки тяжко було. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!